де чітко розповідав, вимагав, але не гроші, вимагав інвесторів, вимагав те, щоб надали документи, що це справжня компанія, вимагав про те, щоб вони приїхали, і ми зробили це на державницькому рівні, на рівні прем'єр-міністра чи перших осіб, щоб гарантувати безпеку і щоб не було корупції в державі. Злочин, який відбувався, це злочин виключно, який сам собі придумав Ситник, який штучно намагався мене в це втягнути, тому що не було жодних мотивованих підстав говорити про те, що я в той час займався будь-яким бурштином. І під час любої стенограми, яку ви почитаєте всі всіх зустрічі, і я дуже сподіваюся, що НАБУ не буде ховатися в кущах оприлюднити всі, покаже і буде видно абсолютно об'єктивно, що Поляков жодного відношення до цього не мав.